Дуже крута ідея. Єдине, що про 5 хвилин, напевно, це трохи задовго. Я б не дивився відос на 5 хвилин. Можна такими кусоками короткими, типу. Що ми сьогодні робили? Зняти короткий відос, що ми сьогодні робили. Вот, і все, і запустити. Були на прикольній дуже студії. Там, де крісла такі класні, комфортно на це діти. Хочу показати на камеру, що я міг грати на барабанах. Давай, Миряшка, зажги. Ти що, знімаєш відео? Так. Це збочене з чим? Треба попередити. Це ми дамо оплески.